суд розглянув апеляцію по справі АПТІ. Депутати Верховної Ради ухвалили держбюджет на наступний рік. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Апеляційний суд Миколаївської області залишив без змін рішення Центрального районного суду Миколаєва у справі Аптії Слангіріїва. Тримання під вартою до 25 грудня 2019 року без права внесення застави. О 15:52 розпочали засідання апеляційного суду в Миколаєві. Адвокатка Тетяна Гриненко звернулася з апеляційною скаргою щодо запобіжного заходу, прийнятого суддею Центрального районного суду Миколаєва. Тетяна Гриненко говорить, було допущено низку помилок під час затримання її підзахисного, і цього не врахував в суді першої інстанції. Навіть з протоколу обшуку, який почався в 11:47 і до 14:02 проходив обшук авто. Особа не могла покинути територію, його охороняв ряд спецпідрозділів КОР, навіть записником важко було поспілкуватися особі. Протокол затримання вказано, що час затримання 14:03. Як це може бути? Адвокатка каже, прокурор не надав обґрунтованість підозри. Прокурор Денис Стоянов апелює. Ухвала слідчого судді, якою обрано запобіжний захід відносно Слангіріїва, вважаю законною та обґрунтованою. Слідчим суддею при постановленні вказаної ухвали перевірено обґрунтованість підозри, вагомі докази на її підтвердження, встановлено наявність ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, враховано особу самого підозрюваного, також даних про те, що він підозрюється та обвинувачується в вчиненні інших кримінальних правопорушень. У зв'язку з цим вважаю, що підстав для скасування ухвали відсутні. Тетяна Гриненко просить скасувати рішення Центрального районного суду щодо її підзахисного та винести нову ухвалу законним та обґрунтованим рішенням. Після наради суддівська колегія у складі Оксани Куценко, Олени Фаріонової та Наталії Чебанової-Губарєвої прийняли рішення не задовольняти апеляцію захисниці. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Гриненко, яка діє та підозрюваний Іслам Гарієва, залишити без задоволення ухвалу Центрального районного суду міста Миколаєва 2 листопада 2019 року, якою до підозрюваного Іслам Гарієва застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 25 грудня 2019 року, залишити без змін. Тетяна Гриненко каже, вона не задоволена рішенням суду. Апеляційний суд, я навіть не здивована, тому що у нас, що в Центральному районному суді, коли слідчий суддя розглядає клопотання, ми вже знаємо, який слідчий суддя і яке рішення прийме. Тому, якщо потрапляють у нас клопотання до певних суддів, передбачено вже рішення. Нагадаємо, 1 листопада працівники управління стратегічних розслідувань Миколаївської області департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України спільно з детективами слідчого управління, оперативниками головного управління Національної поліції та Служби безпеки України у супроводі бійців КОРТ, роти поліції особливого призначення і спецпризначенців Альфа провели спецоперацію та затримали угрупування. Підозрюваним інкримінують частину 3 статті 289 незаконне заволодіння транспортним засобом, частина 1 статті 147 захоплення заручників. Частина 2 статті 146 – незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Частина 1 статті 126 – побої мордування. Та частина 1 статті 357 – викрадення привласнення вимагання документів, штампів, печаток, заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем або їх пошкодження. Санкції вказаних статей передбачають покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олександр Герсіг, Ігор Кропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. У другому читанні та одразу в цілому народні депутати ухвалили державний бюджет на наступний рік. Всі депутати-мажоритарники від Миколаївщини проголосували за прийняття бюджету. Загалом підтримали бюджет 280 народних обранців. До другого розгляду бюджету внесли понад 2,5 тисячі правок. Представила законопроєкт міністерка фінансів Оксана Маркарова. За її словами, додали фінансування окремих галузей. Освіта, медицина, соціальні програми – все збільшення в цьому бюджеті на більше ніж 10 мільярдів якраз максимально відправлено на ці сфери. Це опорні школи – 3,5 мільярди, це зарплата вчителям – 3 мільярди 750 мільйонів,
це 3,2 мільярди додаткових грошей на ліки, ще додаткові 400 мільйонів на лікування за кордонів. Так, ми підтримуємо розвиток нашої трансплантології, лікування тут, але поки ми ще не можемо повністю забезпечити всіх наших людей, ми підтримали висновки бюджетного комітету і додали ці кошти. На цьому я передаю слово у нашу ранкову студію Ірині Федоровській. Побачимось з вами о 8:00.